Відкритий чемпіонат Одеської області з черлідингу та черспорту пройшов в спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету. Змагання зібрали найсильніші команди з Одеси, Києва та Дніпра. Цей чемпіонат відкриває наш сезон. Дійсно, це перший турнір, офіційний турнір нашої федерації. І цим, взагалі, все сказано. Тобто Одеса у нас впереді. Одеса демонстрирует хороший рост, количество одесских спортсменов возрастает. И если говорить, то вы видите, что география достаточно обширная. Команд, которые приехали в ваш город, и это очень-очень отрадно. Хочу также сказать, что Одесса впереди по развитию новых форм черлидинга. В частности, это работа со школами. В Одессе недавно прошел семинар для учителей физической культуры по внедрению черлидинга в школьную программу. Потому что черлидинг уже стал вариативным модулем школьной программы, что дает учителям возможность преподавать черлидинг школьникам в процессе физического воспитания. Свої номери глядачам підготувало близько 300 спортсменок у різних вікових категоріях. Командні виступи, дуети та соло. У такому виді спорту, як черлідинг, на першому місці підтримка партнерів по команді, навіть якщо вони виступають окремо. Спорт – це моя життя. Я дуже люблю танцювати. Очень люблю свою команду, она у меня очень дружная, занимаюсь именно черлидингом. Меня привлекают всякие поддержки, акробатика, сам же танец. Я достигла уже много чего, и я езжу по разным городам, чемпион Украины. У меня команда Багира, она очень дружная, и у меня девочки очень любят, все болеют за всех. И они всех любят, даже если новеньких. Перше змагання такого рівня за інтернаціональними правилами черлідинга та черспорту приймав спорткомплекс Міжнародного гуманітарного університету. За словами спортсменів та тренерів, умови майданчика на 8-й станції ідеально підходять для цього виду спорту. Прекрасный зал, прекрасное покрытие, очень положительно то, что оно не скользкое. И данный зал действительно как и по высоте, так и по размерам позволяет делать любые комбинации в данном виде спорта. Одна з важливіших подій у світі черлідингу – міжнародний кінофестиваль спортивних фільмів у цьому році очікується під Новий рік. Наша независимая судейская коллегия отметила, что дети тоже могут сделать что-то инновационное, что-то интересное. Недавно мы анонсировали проведение следующего кинофестиваля. Конечно же, он опять пройдет при поддержке народного депутата Сергея Кивалова, который на протяжении предыдущих фестивалей оказывал нам поддержку. На этом фестивале примет участие большее количество команд, и опять же не только с Украины. Додамо, що найсильніші українські черлідери візьмуть участь у чемпіонаті світу, що відбудеться 12 листопада у Японії, а наприкінці осені у Києві пройде Кубок України.